Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею. Міла. А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Провенор Форте біля ліжка. Міла. Про щось там здогадується. Провенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. Четверо людей постраждали під час нічного обстрілу Сум. Ворог атакував місто 5 ударними дронами. Пошкоджені багатоповерхівка та приватні будинки на 4 вулицях. Там вибиті вікна, двері, потрощені балкони та дахи. Також уламками побили супермаркети, автосалон, кав'ярню. Розгорнуто штаб із ліквідації наслідків обстрілу. Такий зрив був сильний. І аж трусануло хату, таке було зарево. Це вообще. Троє поранених, серед яких дитина. Вночі росіяни атакували кабами Запоріжжя, влучили у приватний сектор та підприємство. На місце одразу виїхали рятувальники та медики, а також наша знімальна група. Репортаж Олени Каптюх з місця влучань. Вночі Запоріжжя було під ударом керованих авіаційних бомб. Росіяни вгатили 3 кабами по приватному сектору. Тут щільна забудова, навкруги лише 1- та 2-поверхові будинки. На місці удару спалахнула пожежа. Рятувальникам вдалося її загасити під ранок. Зараз відомо про 4 поранених, серед яких 11-річна дівчинка. Постраждалих було 4, але були легкі постраждалі, не важкі. Госпіталізація не знадобилася, вони відмовились, була надана швидкою допомогою, перша допомога медична. Відночі місцеві жителі розгрібають завали і оговтаються від пережитого шоку. За попередніми підрахунками, більше 40 будинків зазнали руйнувань. 6 з них фактично непридатні до проживання. Як вдалося пережити і головне – вціліти після обстрілу кабами, розповідають ті, хто були до епіцентру вибухів найближче. Та зараз тільки починаєш. Понимаю, тоді стовп огня, вікна повилітали, двері заклинуло, до жінки не можу попасти, ну, в кімнату, в спальню. Та це просто жах, звісно, жах, що будинок не, вже далі не може використовувати для житла, він непридатний. Ну, головні, що батько живий. Одна з бомб влучила у водопровід. Зараз його вже вдалося відремонтувати. Але тут досі немає світла і газу. Навкруги обірвані дроти. Люди разом із комунальниками латають дахи, забивають вікна. На місці працюють представники міської влади, фіксують наслідки руйнувань та підраховують збитки. Із Запоріжжя Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини. Цілі ворога цієї ночі були не лише Суми та Запоріжжя. Сили ППО збили над Україною 24 безпілотника. Повітряний бій тривав ще й над Полтавською, Дніпропетровською, Миколаївською та Херсонською областями. Крім того, Росія атакувала Україну невказаною кількістю ракет з Білгородської області, а також запустила 28 дронів із Курська та Приморсько-Ахтарська. Не припиняє ворог штурмів на фронті, а противник використовує перевагу в живій силі та техніці. Українські захисники стримують натиск окупантів і завдають ворогу максимальних втрат, запевняють у Генштабі. Найбільша кількість атак минулої доби була на Курахівському напрямку. Окупанти активно намагалися просунутися в районах Костянтинівки, Катеринівки та Водяного. На Покровському напрямку найбільше штурмують поблизу Селидового та Лисівки. Противник активізувався і біля Куп'янська. Триває операція ЗСУ в Курській області. Авіація ворога продовжує бити по своїх селах та містах. Німецькі леопарди в українських степах. Наш наступний матеріал від наших колег із сухопутних військ про те, як бійці воюють на цій броні, як готують танкістів і як модернізують танки під наші умови. Дивимось. Я зараз як танк проходжу трасу, по якій механіки водії леопарда першого відпрацьовують водіння. Довжина траси 3 кілометри. Йду в вихідний район для того, щоб сісти і проїхати її всередині танку. Пригаю в місце заряджаючого. А як опустити сідушку тут? Отак, його нажми. А, все, я зрозумів. Командир сидить прямо над навідником. На плечах, у навідника. Це щоб навідник точніше стріляв, щоб після чого командир поправляв? Так, да, щоб після чого командир по шиї давав.
Поруч із командиром – механік-водій на псевдо-куниця. Іронічно, але в цивільному житті він навіть водійських прав не має. Їздив хіба на велосипеді. Нас відбирали офіцери, то так, офіцер сказав, будеш водієм автомобіля, так я й став. Ти був проти? Ні. Я спеціальність не вибираю, вона вибрала мене сама. І тепер куниця керує леопардом. Позитив. Весь час тільки позитив. Машина дуже хороша. Нічого. Складного нема в керуванні автомобіля. Та щоб керувати вправно, потрібні тренування. Екіпаж танка – троє людей. Якщо під час відпрацювання вони допускають помилку, за наказом командира повинні з машини евакуюватися. Алгоритм чіткий. Все як на полі бою. Відпрацьовується уважність, в тому числі екіпажу. Евакуація – це покидання танку, пошук схованки з закриттям люків, даби зберегти машину. Після того, як евакуація відпрацьовується, екіпаж повертається і вправа продовжується. Аби у майбутньому, вже на полі бою, зберегти життя екіпажу і саму машину. А тепер трохи про сам «Леопард». На відміну від радянських Т-64 і Т-72, німецький хижак і легший у керуванні, і значно маневреніший. Він швидко заводиться, він швидко рухається як вперед, так і назад. От, якщо порівнювати з там, Т-64 і Т-72, то вони назад майже не їдуть. Тут вони зробили штурвал. Штурвал, він крутиться, тому і повертається машина трошки краще в управлінні, не треба. Отак от це робити, тут спокійно собі сидиш, повертаєш. Кажуть, що як в машині, ще легше. На відміну від повільнішого і важчого американського Абрамсу, ця машина застосовується для таких хитрих маневрів. Він перший повинен побачити супротивника, нанести удари і швидко відходить назад. Українські військові тренуються як вдень, так і вночі. Ну, тому що це зовсім інші ситуації. По-перше, не так, як вдень це видно, а тут нічого не видно майже. Тільки по приладам можна це, і деякі орієнтири, якщо ти їх запам'ятав вдень, то ти можеш орієнтуватися, і то, якщо ти їх побачиш. А по-друге, зовсім інша реакція, у тебе зосередженість більше, ти більше крутиш головою. Німецька машина з професійним українським екіпажем показує себе добре і на тренуваннях, і в реальних боях. Юрій Лозенко, Олег Грицун, «Ми Україна» та «Сухопутні війська». Марафон «Єдині новини». ЗСУ успішно знищують ворога дронами. Про позитивну динаміку такої тактики заявив головком Олександр Сирський і відзначив нагородами 147 військовослужбовців підрозділів безпілотних авіаційних комплексів. Ну а ще, за словами Сирського, чисельність таких військових має бути збільшена. Уночі українські сили оборони вдарили по складу із паливно-мастильними матеріалами біля Ровеньків на тимчасово окупованій Луганщині. Там спалахнула масштабна пожежа. За даними Генштабу, на цьому складі зберігалися нафта і нафтопродукти для потреб російської армії. До слова, по цій базі ЗСУ б'ють вже не вперше. Цього разу це спільна операція сил оборони та розвідки. До кінця року Росія може відрядити в Україну кілька тисяч військових з Північної Кореї. Про це пише видання «Вашингтон-Пост». За інформацією журналістів, солдати з КНДР уже проходять бойовий вишкіл у РФ. При цьому деякі офіцери вже перебувають на тимчасово окупованих територіях України. Спостерігають за діями росіян та вивчають поле бою. Раніше, нагадаю, у ЗМІ з'явилася інформація, що під Донецьком ліквідували 20 окупантів. Серед них були офіцери із КНДР. Поки невідомо, куди саме направлять нові загони із північнокорейцями, пише «Вашингтон-Пост». Один із варіантів – російське прикордоння. Тоді РФ зможе вивільнити власні війська для участі в бойових діях в Україні. ЄС вимагає розслідувати обставини смерті української журналістки Вікторії Рощиної. Про це повідомили у прес-службі Європейської служби внутрішніх справ. Адже порушення прав людини не можуть залишатися безкарними. Про смерть Вікторії Рощиної стало відомо два дні тому. Журналістка понад рік провела в російському полоні. Її вже погодили на обмін, однак дівчина померла під час етапування із Таганрога в Москву. СІЗО, де її утримували, є одним із найжорсткіших виправних закладів Росії. Українці, які повернулися звідти, розповідають про нелюдські умови і тортури. За інформацією російської сторони, Рощина померла ще у вересні. В ЄС повідомили, що вона стала 13-тим журналістом, якого вбили росіяни від початку повномасштабної війни.
Флорида оговтується після буревію Мілтон. Жителям прибережних регіонів дозволили повернутися додому та оцінити збитки, завдані стихією. Сотні будинків на узбережжі вкриті товстим шаром багнюки, багато споруд без дахів та вікон, без світла сотні тисяч людей. У місцевих водогонах забруднена вода. Водночас у Флориді вже запрацювали аеропорти. Жертвами Мілтона стали 18 людей. Однак і це ще не остаточні дані, оскільки в постраждалому регіоні усе ще розбирають руїни. Усі повинні бути дуже обережними. Це ще не кінець. Ми чули історії про те, як люди торкалися оголених дротів. Це може вбити. Вода прибуває. Якщо ви поглянете на дорогу неподалік, ви можете це побачити на власні очі. Якщо ви в автомобілі, вода може змити вас з дороги. Ми повинні дбати про себе і свої родини. Більше ніж футбол, такий мурал з'явився на трибуні відновленого стадіону Гостомелі. Його розбили росіяни навесні 22-го року, коли місто перебувало в окупації. Зараз на стадіоні облаштували два нових міні-поля, замінили електронне табло та покрівлю трибуни, відремонтували роздягальні і тренерську. Реконструкцію об'єкта провела фундація Олени Зеленської завдяки підтримці Мюнхенського футбольного клубу «Баварія» і тамтешньої промислової асоціації. Нині в місті Герої Гостомелі живе більше 6 тисяч дітей, і перша леді сподівається, що відремонтований стадіон стане місцем появи нових команд.